Електронні заяви, відсутність пільгових місць та визначення пріоритетності спеціальності. Саме так розпочалася вступна кампанія цьогоріч. Цього року на денну форму навчання на освітній ступінь бакалавр відбувається виключна подача заяв в електронній формі. Тобто абітурієнти мають створити в своєму електронному кабінеті, оформити заявку і цю електронну заявку розглядають навчальні заклади, враховуючи пріоритети і показники, які абітурієнти там зазначили. Крім того, цього року, відповідно до умов прийому, повністю відмінені пільгові категорії, і певні категорії лише мають право вступу за квотами. Це невеличка частина осіб. Квоти вступу в межах до 10% кожен навчальний заклад від місць державного замовлення, які він отримає, можуть бути зараховані особи певних категорій. Наприклад, такі як діти-сироти, діти загиблих учасників бойових дій та інші. Також змінилося правило щодо кількості поданих заяв. Абітурієнт має право подати 15 заяв до навчальних закладів України на місця державного фінансування, тобто вибрати пріоритет заяви. У випадку, якщо на якусь спеціальність немає місць державного замовлення, або абітурієнт виявляє бажання брати участь у конкурсі за кошти фізичних і юридичних осіб, кількість поданих заяв є необмеженою. Самі ж абітурієнти кажуть, що електронні заяви спрощують вступ до вишів. Є плюси і мінуси. Є плюс, що не треба нікуди ходити, собі дома подав все, як це і ждеш. А це як без електронних, це треба ходити, бігати, збирати документи. Та торкнулися такі зміни лише тих, хто планує отримати диплом бакалавра. А нам все-таки треба, як колись робилося, з конвертами, з папками, все вручну приносити, заповнювати. Думаю, що це скоро зміниться, і нам також доведеться, тобто ми матимемо змогу вже так само електронно подавати заяви і чекати також своїх результатів. Незважаючи на обов'язковість електронних заяв, приймальні комісії у вищих навчальних закладах працюють у звичайному режимі, а вступна кампанія триватиме до кінця липня.